був виїзд від предупредительного вверх, я остановився тут. Водій лісовозу Костянтин Лопуляк каже, його урал у селищі Глибока пострілами зупинили люди в камуфляжі. В кабіну нібито зайшов кіборг Валерій Краснян на псевдобарс. Випадкова куля атовця зрикошетила, поранивши його побратима. Краснян утворив двері від водителя і мився за руль, робить предупредительні вистачі вверх, за третим ударом б'є мене в голову, і в цей час пролунав вистріл. І цей напарник, який був з правої сторони, отримав ранення. На місце інциденту одразу прибули правоохоронці та волонтери місцевої громадської організації. Коли я приїхав, вже була міліція, була кров на землі, постріли, отвір в автомобілі вже був, були гільзи. Забій м'яких тканин потилиці виявили місцеві медики. Водія лісовозу першу допомогу надали і пораненому атовцю. Він звернувся, на обличчі була кров. Він подивився, значить, поранене було правої щіки і носа. Там була дірка десь в діаметрі до 0,5 сантиметрів. То все можливо від вогнепальної зброю. Волонтери шоковані інцидентом, кажуть, атовці, який свого часу воював у підрозділі правого сектору та начебто стріляв по лісовозу, добре знають. Вони з одного селища та неодноразово відвозили бійцям разом допомогу на схід. До цього часу люди, ну я вам скажу, що я вам кажу, що ми його клали в приклад. Знаємо особисто його, і людина, ну, був взірцем в районі. Справу розслідує поліція. Тут поки осіб нападників не називають, слова водія щодо пострілів підтверджують. За даним фактом зареєстроване кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України, тобто грубе порушення громадського порядку, вчинене з особливою зухвалістю, винятковим цинізмом і застосуванням спеціального предмета, призначеного для нанесення тілесних ушкоджень, а саме пістолету невстановленого зразка. На місці події були вилучені гільзи в кількості 3 штук. Кіборг Валерій Краснян наразі є керівником Центру допомоги учасників АТО. Він каже, виїжджав перевіряти лісовоз за проханням місцевих мешканців та звинувачення у стрілянині спростовує. Ніхто взагалі не стріляв. Так що я не знаю, з чого вони це все висосали. Багатьом я дороги перейшов з цією посадою, що на сьогоднішній день. Багатьом я тут невигідний, тим паче з лісом, тим паче з усіма остальними речами, які громадськість займається, так же само хлопці за то. Поки у справі зі стріляниною нікого не затримували, автівку Красняна та лісовоз забрали на штрафмайданчик поліції. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АС.